Що може бути такого у дитячому дні народження, щоб запам'яталося малюкам на все життя? Напевне, море веселих гостей, подарунки, незвичайні розваги спільно зі знайомими та новими друзями. Прикметно, щоб батьки не цуралися дитячих радощів. Такий підхід загалом і для святкування днів народження, зокрема, обрали на дитячому розважальному просторі «Флай-парк» у ТРК «Проспект». Якщо батьки забезпечують веселе, креативне дозвілля на вихідних своїм дітям, то впродовж тижня діти краще навчаються в школі, адже вони отримали позитивний заряд. Якщо батьки і діти разом проводять дозвілля, це їх зближує. Нині діти рано прикипають до найсучасніших електронних розваг. Та на цьому дитячому просторі автори його ідеї зробили акцент ще й на залученні дітей до рухливого трибу життя. Ми в першу чергу хотіли, щоб діти росли в спорті, щоб вони стрибали на мегабатуті, на тарзанках, як ми колись над озером літали на канаті, щоб це було жваво, щоб це був спорт, рух, щоб вони виросли сильними, мужніми людьми. Свято припало до смаку і дітям, і дорослим.